Ласкали мое тело волны, даря волшебный холодок. Все стало в мире счастья полным. Зажегся в серце огонек. Тетяна Куприєвич пише вірші та прозу з 8 років. Її книжки як для дітей, так і для дорослих. Розповідає, сьогодні не випадково презентує свою збірку під назвою «Щастя». Адже саме 20 березня святкують Міжнародний день щастя. У видання увійшли як ліричні вірші, так і проза про життя, кохання та почуття. Письменниця розповідає, серед інших творів є вірш, який вона обожнює. Стихотворення називається «За романтиків», воно об'єднує для мене абсолютно всі мої мислі як о щастя, так і о взаємовідносинах людей. Ця книга о всіх воплощеннях щастя для любого чоловіка, який тільки може собі представляти той чи інший чоловік. Презентацію назвали «Ключі до таємниці щастя». Шукати їх разом з письменницею запросили студентів Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Аби поділитися з нашими читачами щастям, бо не завжди люди знають, що таке щастя, і аби вони знайшли ті ключі, бо у нас сьогодні захід називається «Ключі до таємниці щастя». Ось сьогодні ми будемо шукати ці ключі разом з неймовірною людиною, поетесою, письменницею Тетяною Куприєвич. На зустріч прийшли понад 30 студентів. Серед них і Марія Тимченко. Дівчина вперше познайомилась з творчістю Тетяни Куприєвич. Розповідає, хоче дізнатись більше в першу чергу про саму письменницю, яка вона – особистість. Чому вона почала писати, що її сподвігло к этому? Ну і, звісно ж, цікаво, дуже само названня заінтригувало презентації «Сім ключей к щастю». Тобто, щастя – це вічна тема і очень интересно, как же разные люди видят счастье. А ось Сніжана Коваль вже була на творчій зустрічі з Тетяною Куприєвич. Розповідає, коли почула, що її улюблена письменниця презентує свою нову збірку, не змогла стояти осторонь. Вона пише о житті, а пише такою, якби, що для неї, вона зі своєї сторони настільки це цікаво преподносить, що от воно іменно восхищає те, що ти читаєш її стихи, ти розумієш, що да, от таке було, да, от, і воно буде завжди. Це просто вічна тема, і вона пише о вічних темах. В її стихах я знаходжу щось близьке в своїй житті і близьке своїй душі. Книга вийшла накладом у 300 примірників. Її можна почитати в бібліотеках міста або придбати в онлайн-магазинах. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.